Репортаж із Перлонги. Ось яка синь, яка блакить море. Як гарно, е? Це наше море. Красотища яка не описана. Але ж то краса. О, це така гора гарна. Мама мія, кибелиці. Чому ква, поїхали, чому на другу парті. О, супер. Супер-пупер. Супер-пупер. А він так гарно дивиться на нас, страусик. Не такий гарний. Дякую.